І знову добрий вечір. У прямому етері АТР Прайм. Це час, коли ми говоримо про найцікавіші події для Криму, всієї України і світу. І сьогодні в нас гість, яка ніколи тут не була. Мені навіть трохи страшно, бо це дуже дотепна така жінка. Звати її Тетяна Микитенко. Салям алейкум. Дякую за запрошення. Мені теж приємно тут бути. Маю надію, що не востаннє. Що сьогодні ми задамо старт. Вперше? Вперше. Ну, я не можу сказати, що я виріс на ваших п'єсах, як по-древ'янському. Слава Богу. Да. Та ви молодші за мене. Да. Багато молодше. Я хочу сказати інше, що твоя програма – це канал Рагулі і канал Рагулівна, да, зараз? Рагулівна зараз, так. Да. Про те, чому там з Ютубом всі ці події ми зараз запитаємо. Це канал, який як певний в хорошому сенсі наркотик. Тобто увімкнув і слухаєш, як дуже розумна, повторюсь, дотепна жінка просто знищує все проросійське навколо. Просто вщент, як асфальтовий каток просто. І так, з іншого боку, так шляхетно, так без матюків майже. Майже, да. Але іноді іноді. Ну, в цілому, так, навіть якоюсь там, і може навіть тобі жалко їх трохи. Я не знаю, ти як до них ставишся, як до проросійських діячів всяких. І ти дуже уважно слідкуєш за станом української журналістики. Це теж важливо. І такі, може, ти одна людина, і ти не можеш там все спостерігати, але якісь там дуже важливі речі ти помічаєш і дуже класно все це розкладаєш просто людям. Я просто не можу відриватися. Ось такі компліменти. Дякую. Я компліментів розумним жінкам не кажу, бо це марно, але правду можна. Мені приємно, але для мене це, як би там комусь не хотілося, всі вважають, що в мене якась надмета, але для мене це просто сеанс терапії, тому що я бачу все, що відбувається навколо, незалежно від того, роблю про це контент чи ні, і я все одно ці речі помічала. Тобто ти інфоманка типова, я просто інфоманка, Ага. І я розумію, що я це бачу, і мені треба далі якось передавати, як у фільмі «Дзвінок». Ти подивився відео, і тобі треба скинути його далі, тому що це прокляття потім на зависне, і ти потім будеш з цим жити, і тому ти переварюєш і йдеш далі. Тому, з одного боку, всім здається, що в мене дуже шляхетна мета змінити світ, в тому числі, але, крім того, це мій самоаналіз, власне. Я сижу і така, так, я раніше це толерувала, а це ні, а це цікаво, на це не звертала увагу, і тому я щотижня проходжу таку безкоштовну для себе психотерапію з глядачами. Ми повернемося до всіх тем, але перше, чому такі репресії з боку Ютуба на твій канал? Ось цей канал Рагулі, який існував скільки років? Він існував останньому в своїй ітерації 1,5 роки, коли я почала активно стрімити з дому і перейшла вже на домашній формат. 1,5 роки я виставляла контент, на який було декілька скарг, але вони були дуже такі миттєві, і я їх дуже швидко анулювала. А тут, після того всього, що відбувалося, після тих всіх переписок і стукань у всі двері, я побачила, що після відновлення каналу 2 відео заблоковані назавжди. Зараз я подала на них апеляцію і маю надію, що розблокували вже, так? Відео ще не розблокували, канал розблокували, але відео, які заблокували, стосувалися Іллі Варламова і того, що одне з відео заблокованих, яке називають, так би мовити, відео, що розпалює ворожнечу, це відео, яке називається «Чи хочуть українці назад в Радянський Союз?». Тобто розпалювання ворожнечі полягає у тому, що я ставлю такі запитання. Якщо ти не хочеш жити з росіянами в одній країні, це розпалювання ворожнечі. Це розпалювання. Це ти ворог просто. Зрозуміло. І цілком зрозуміло, в який офіс прийшли. Московський офіс Ютубу. І що принесли? В тебе там більше, ніж 100 тисяч підписів? 120 тисяч було на той момент. Це має бути вже конкретна скарга. Не так, знаєш, там, клік, а принести заяву. Тобто хтось принес заяву. Це давно невелика таємниця, що соціальні мережі залежать від Росії. І я відверті речі такі чув. Слухайте, там більше грошей.
Ми просто заробляємо гроші. Російськомовний контент, він більше. Там просто більше. Як і всі топи музики, YouTube музики, Apple Tunes і так далі, все це переповнено російським контентом серед українців в українському просторі медійному. Тобто, очевидно, що YouTube має розділяти юзерів з України і юзерів з Росії, але наші топи фактично збігаються, і це просто цілеспрямована політика. І особливо, якщо за цим спостерігати і досліджувати, і бачити, як це все відбувається, які відео виходять в топи, які не виходять, порівнювати статистику і розумієш, що в принципі це просто цілеспрямована робота, яка направлена на те, щоб не випускати нас з медійного простору єдиного для оцього от совітського чоловіка. Який, до речі, просто занадто забитий російськими каналами, деякі з яких подаються як незалежні, як блогери. Ось той самий Ілля Варламов, це маніпулятор ФСБшний. Він там нема тавру де ставити просто. Але ж наші наївні поні українські дивляться, лайкають і хвалять. Взагалі, все чудово. Варламов, в принципі, відпрацьовував окупацію Криму з перших днів. Абсолютно. Він розповідав про свою бабушку, яка завжди хотіла умереть в Росії, хоча бабушка приїхала в український Крим уже після того, як він став взагалі українським і прожила там 50 з лишком років, все життя хотіла умереть в Росії, і зрештою Варламов використовував цю всю історію про свою малахольну бабушку як підставу того, що Росія має право. Можна було привезти і закопати. В принципі. Якщо так бажало. Не цікавилися долею бабушки, а хотілося б, щоб уже сталося. Ти знаєш, мені здається, це Варламов набрехав про свою бабусю. Бабуся, скоріш за все, спокійно жила собі і померла. Таким, природним чином, я б сказав так. А Варламов – це просто брехло, трепло, і він дуже відомий в Росії трепло. А те, що тут багато хто не знає, хто він, це недолік нашої роботи інформаційної. Так. І те, що ти робиш, майже ніхто не робить, бо, знаєш, люди так, деякі наші навіть спільні знайомі кажуть, навіщо мені цей росіянський контент дивитися? Слухайте, якщо ти можеш дозволити собі таке життя, я би сказати, легке, що ти можеш не звертати увагу на Росію, то добре, я за тебе щасливий, але все ж таки цікаві це потрібно, і коли ось нагнітання чергове напруга якась, ми відразу, а що там вони кажуть? Це ж все-таки ми ж залежимо все ж таки від того, що там відбувається, від пропаганди так само. Давайте тільки одне питання поставлю, таке загальне, бо все ж таки Кримстарський канал, напевно, не всі бачили твоїх Рагулів, і не всі підписані ще на канал Рагулівна. Чи Рагулівна? Рагулівна. Хто такі Рагулі? Я чув декілька версій, але хочу твою, бо ти розкрутила це слово. Розкрутила це слово, і воно вийшло з-під мого контролю. Але питання в тому, що мені дуже важко дати визначення тому, хто такий Рагуль. І взагалі, зрештою, я прийшла до того, що Рагулями є потроху кожен з українців. Чому? Це ж образливо. Ні, це питання в тому, що чи ти проходиш той шлях, щоб позбавитися рагульства в твоєму житті, чи ти толеруєш його і яка різниця? Грубо кажучи, це анертність і аморфність, з якою ми обираємо жити, замість того, щоб створювати себе наново і удосконалювати. А рагулями для мене є всі ті люди, які не проводять роботу над собою, не задумуються, що їх оточують, просто хавають те, що їм дають, і з радістю. Але це не малороси. У мене є і малороси. А давай, я як людина, яка є одним з засновників русофобії як точної науки, я хочу сказати, так, це правда, насправді єдина точна наука серед гуманітарних, бо там все доказово, просто все доведено історією. Просто. І скажи, будь ласка, твою класифікацію. Хто малорос, хто Рагуль? Я, знову ж таки, з визначеннями це набагато все складніше, тому що у мене за останній місяць вона питала, хто такий українець, хто такий Рагуль, хто такий малорос. Це важливі речі. Це важливі речі, серйозно. Але це
не настільки легкі для формулювання визначення. І я щоразу відштовхуюся від того, я відмовляюся від того, щоб давати формулювання, але коли я розповідаю і показую певні приклади, це тоді простіше показувати зразок малороса, або зразок рагуля, або зразок хохла. Хохли і малороси – це теж трошки різні історії. А зокрема, я вважаю, що малороси – це ті, хто хочуть стати оцим от совєтінянином сучасним, ті, які прагнуть приєднатися до Велика Росії, і ті, які бачать Україну тільки винятково як складник цієї великої космічної машини, що летить у космос з імперії, з своїми імперськими замашками, і зовсім не хоче думати про окремий український шлях. Тобто, для мене типовим малоросом є Володимир Зеленський, який дуже багато років, в принципі, демонстрував через всю свою медійну діяльність позицію українця, який відкидає все українське, і українське у нього з'являється в його творчості винятково як такий комічний елемент. А якщо ти бачиш українське тільки у якості комічного елементу, а поруч з цим існують явища, типу там інтелігентний русський, якщо драматичні фільми знімати, то тільки російською мовою, якщо про розумних людей робити сюжети, то тільки російською мовою і так далі. І це все складається в той великий портрет малороса. Але у мене немає визначення. Для мене це дуже тяжка робота знайти це визначення, і я ще поки що на цьому шляху. Дуже велика відповідальність взяти і одним реченням це сформулювати. Добре, приблизно зрозуміло. Тут, до речі, я б став на захист трохи Зеленського через те, що він народився не у Львові, не у Франківську. Так, безумовно. Навіть не в Херсоні, а в промисловому регіоні, який потрапив під голодомор, під заселення іншими людьми. Тобто це певним чином Крим. Я бачив у Криму людей, які просто, радянські люди. Ось вони навіть носять прізвище українське, але ні. Ми дійсно маємо усвідомлювати, що є люди, які живуть у певному просторі, і вони скалічені тим простором. З дитинства. Це рідні, це близькі, це оточення. Але з приводу Кривого Рогу я не скажу, що це прям регіон. Я скажу, що це місто, індустріальне місто, яке існувало винятково для того, щоб поглинати тих людей, що обслуговують це місто. Тому що ті, хто живуть в Кривому Розі, вони не живуть у місті, яке обслуговує їхні інтереси. Вони туди потрапили для того, щоб... Тут немає чому заздрити, я б так сказав. І це трагічна історія. Але якщо взяти регіон і від'їхати від Кривого Рогу на 20 кілометрів і поїхати в якесь село, або те ж саме Запоріжжя. Це типово для Донбасу. Це типово. Все. І тому я трошечки змінюю цей вектор про регіон. Я, звичайно, розумію, що хлопчик, який виріс у певного типу сім'ї, інтелігентні, пострадянські в Кривому Розі. Це провінційна інтелігенція. Я такий тип людей, я знаю. І я абсолютно даю на це знижку. Але питання в тому, що протягом 20 років він не завдавав собі клопоту подумати про те, чому в його сюжетах українська мова звучить винятково як насмішка. А ти не хочеш з іншого боку зайти? А може тому, що попит такий був? А ми всі аплодували. Не всі. Добре, ти не аплодувала. В тебе такий смак вишуканий. А ось люди, я тоді, вибач, я з Тамбову. Це взагалі, це гірше за батьківщину Володимира Олександровича. Це просто там. Слухайте, в Кривому Розі я була двічі, і я планую туди ще раз поїхати. Мене вразило це місто, по-перше, своїм масштабом, по-друге, абсолютно різноманітними людьми, з якими ти там стикаєшся. І знову ж таки, я не хочу бути таким доктором, який бере і виставляє діагноз. Але питання в тому, якщо говорити про попит. Попит – це одна із тем, яку я постійно піднімаю в своїх ефірах. Зокрема, телевізійники говорять, створюючи певний продукт. А що первинно? Це як яйце і курка, да? Що попит чи... Я вважаю, що пропозиція може сформувати попит. Тому що те, що я робила, не було таким уже затребуваним і не було таким уже загальним місцем, коли я починала робити А зараз ти відчуваєш інший попит. А зараз я відчуваю інший попит.
змінюється ситуація, звісно. І, до речі, знаєш, ну тут таке. Тут радянська естетика, це КВНівська радянська естетика, так? Це ж ви не всі знають один одного, да? І я таку таємницю скажу, може це не таємниця, що в нього в 95-му кварталі основні люди, одні з основних людей, це з Тамбова. Вони вчилися на курс молодше за мене. Житков там був. Так, це сценаристи і інші. Володимир, здається, Сергій Казанін, який грає Путіна. Він точно з там, де я знаю просто. Да. Ось ці два з Тамбова. До речі, там ще й кримські татари є. Я не про те, серед сценаристів. Я не про те. Про те, що, знаєш, всі люди, вони шлях свій проходять. І коли я думав, а як взагалі ніхто ж не чув від Зеленського української мови. Ну, майже не чув, да? Ну де? Я дивився, коли в Тамбові своєму жив, чи там в Москві, я дивився Реготав, дивився 95-й квартал, і мені було так кайфово, що у сусідній країні можна таке про владу, а там же все гайки там закручуються. Там, тут така, я показував своїм колегам, казав, дивіться, що може там Зеленський, його там друзі. Це правда, на тлі того, це круто було. У вас інший підхід, інший погляд, так? Але все одно, еволюція, вона всіх стосується. І Зеленський, майже бездоганно українською зараз розмовляє. Він насправді вивчив українську непогано, але якщо порівнювати навіть еволюційний шлях Януковича, Янукович теж вивчив українську мову, незважаючи на те, що в принципі стартові позиції у них недалеко одне від одного були. Плюс Зеленський все-таки формувався уже в період, коли Україна здобула незалежність. Так. Там дуже багато різних факторів. Тим не менш, Зеленський спромігся вивчити українську. Він, очевидно, це видно з сюжетів, які знімають, коли він там десь ходить і спілкується зі своїми колегами, там він російською мовою спілкується, він не настільки багато послуговується українською, але він уже дійшов до того, щоб не ігнорувати, тому що він президент, у нього немає вибору. Свій марафон телевізійний минулий, перший. У мене є своє ставлення до цього жанру. Я вважаю, що він дуже корисний для розвідників російських, для аналітиків ФСБ. Це правда. Для психологічного портрету. Зважаючи, що перший марафон був 14 годин, а останній був 5,5, це дійсно для всіх великий матеріал. Там сидять люди не дурні, вони записують всі нюанси, на що можна натиснути психологічно, бо розкриватися в голові воюючої країни не можна. Але такий шлях був обраний просто від початку. Добре, якщо ви так вирішили, я проти, але не я президент України. Але перший марафон був виключно україномовний. Жодного слова, може там щось було, тут, коли людина хвилюється, коли він сперечається, коли є діалог, тим більше такий, я б сказав, напіввічливий, да? А може і взагалі не вічливий. Він переходить на російську. І він, більш того, переходив декілька разів для того, щоб підкреслити, що я хочу, щоб мене почули і зрозуміли ті, хто дивляться мене в Росії, без перекладу, щоб не перекладали, інакшували мої слова. Але питання в тому, що незважаючи на оце все, і незважаючи на те, що Зеленський зараз проходить еволюційний момент, в період, коли була президентська кампанія, і в період до цієї президентської кампанії, тому що у Рагулів є досить довгий досвід вручання Рагуля руку, і Зеленському пощастило 3 рази, і після цього я зняла його кандидатуру. Його обирали, його до президентства обрали Рагулем. Твої глядачі? Так. І я своїх глядачів звинувачую в тому, що ви самі його обрали за 4 місяці до виборів. Це ваша відповідальність. Але питання в тому, що якщо ти існуєш в державі під назвою Україна і ти створюєш медійний продукт для українців, то зрештою тобі мало б спасти на думку те, щоб робити продукт, зокрема, для українців. Давай коротку паузу, бо дзвінок, і ми завжди відразу ведемо в етер. Я вас вітаю, кажіть, хто ви, звідки, і ставте своє запитання гості. Добрий вечір. Добрий. Я з Івано-Франківська, звати мене Василь. Ви тільки що раніше сказав, що Зеленський з інтелігентної сім'ї, там в нього батьки професори і тому подібне. Я не знаю, з якої він сім'ї інтелігентної. Мені здається, він з сім'ї гопників.
з високим радом, так як він себе поводив на прес-конференції, він себе не поводив взагалі як президент, він не поводив себе, я не знаю, людина психічно неадекватна, там треба за психіатра. Ну, він давайте не будемо так. Можливо, тільки психічні захворювання, хвороба. Я перепрошую, давайте не будемо такі слова вживати. Він не володіє українською мовою, він путає якісь речення, взагалі не збиті фрази, він таке враження, як трохи психічно людина. Так, я перепрошую, давайте, дякую за дзвінок, але коли просто поспіль психічно, ми не психіатри з вами, я не психіатр, і Тетяна теж не Я психіатр. відмовилася бути лікарем прямо от за хвилин 5 до цього дзвінка. Але якщо говорити про останню прес-конференцію Зеленського, то, звичайно, очевидно, він живе з великою кількістю демонів. І у нього ці демони пов'язані з тим, демонів, які не відпускають його, тому що я страшні криворозькі демони. Декілька ефірів тому я розбирала той нюанс, що у Зеленського комплекс відмінника. І багато хто з моїх глядачів не зрозуміло, що я мала на увазі. Зеленському він з професорської сім'ї. Подобатися всім. Ну він син професора. Йому хочеться, щоб він завжди був лайкабл. Має право на це. І надіятися. Одна із головних причин, чому його так несло під час прес-конференції, це в тому, і він там прямо говорив це прямим текстом. Я хороша людина, чому про мене говорять погано? Я ж хороший, чому цього не бачать? Чому люди, які мене не знають особисто? Може, ми щось... Або він так себе просто сприймає, але не аналізує до кінця. Слухай, він має же почуття гумору. Специфічне. Має. Слухай, Знову ж таки, все залежить від контексту. Почуття гумору – це, по-перше, дуже сильний інструмент, а по-друге, це той інструмент, з допомогою якого ти показуєш, на чиїй ти стороні, на чиєму ти боці. І, коли Зеленський жартує про ебонітові палички на Майдані, це жахливий жарт, насправді. це показує, що в той момент, коли ти виголошуєш цей жарт, жарт – це для тебе спосіб показати свою позицію. Ти висміюєш щось і, відповідно, захищаєш щось інше. Якщо говорити про почуття гумору Зеленського, то він з допомогою свого почуття гумору дуже часто показував, на чиєму він боці, у ситуаціях, у яких отой вибор того боку був не дуже прийнятним. Слухай, але я той час добре не пам'ятаю, але я знаю, що деякі актори допомагали Майдану, і це ж його колеги, і це ж одна компанія, яка там спілкується постійно. І найближче оточення, я щось не уявляю, що він за Янукович був чи що. Та ні. Він же Януковича теж висміював. Просто, може, тут, знаєш, я не виправдовую, це жахливий жарт. Просто, може, почуття міри відмовило. Плюс, знову ж таки, він же ж контактував з усіма цими людьми на корпоративах і так далі. Коли ти знайомишся з людиною, тобі вже важче заходити. Тобто в Україні працює це, нікому, я, знаєш, називаю, що в Україні комунізм. Тобто, якщо хтось когось знає, це вже вирішує все. Це вже є тим зупиняючим фактором. І цей фактор теж впливав на Зеленського. І, звичайно ж, будь-яка фігура, ми зачепилися за нього, могли зачепитися за будь-кого. Будь-яка фігура не є однозначно поганою, не є однозначно хорошою. Грубо кажучи, я багато разів наводила цей приклад, що коли актор грає абсолютно відбитого якогось маніяка і негативного героя, він не заходить в цю роль, як зараз я зіграю покидька. Він заходить в цю роль, як зараз я зіграю цю людину з глибокого розуміння, чому він такий, і через людське співчуття. Ніхто не заходить і я граю покидька. Кожен покидьок вірить всередині в себе, що він абсолютно нормальна людина. Можна, і одразу можна визначити, якщо ти бачиш якогось антигероя, грубо кажучи, Антон Чигур в фільмі «Старикам тут не місце». Він абсолютно демонічний персонаж в цьому фільмі. Це гіпер. От з одного боку він лякає і він наводить жах, а з іншого боку ти розумієш, що забула, хто грав Антона Чигура, що актор, який його зіграв, у нього була абсолютно вибудована мотивація за цим діями. Більше того, він для себе абсолютно виправдовував цього персонажа. Він ішов по канві, яка в його картині світу була ідеально прекрасною, і він поділяв ці цінності зі своїм персонажем.
ми зараз заходимо в галузь театрального мистецтва. Да, Я тому не знаю. що- Ну, може бути, ти трохи акторка, а я взагалі тупий. Я про те, що кожен із героїв, коли він робить якісь вчинки, він не робить їх, тому що от зараз я зроблю якесь лайніще всім. А він робить це з точки зору, тому що він в це вірить. І Зеленський, як і багато інших персонажів, про яких розповідають, вони абсолютно вірять в те, що вони роблять. І тому кожен раз, коли я розбираю ту чи іншу ситуацію в Рагулях, чи будь-де, я розбираю вчинок. І цей вчинок є одною з характеристикою цієї людини. Але ми вранці заходимо в магазин, купуємо молоко, вдень ідемо по вулиці, переходимо на червоне світло, ввечері їдемо за кермом, наприклад, не пристібнувшись рівнем, потім приходимо додому, гиркаємо на своїх близьких. У нас дуже багато різних облич. І коли я витягаю якусь історію, це не означає, що я ставлю просто тавро на людину. Але я ставлю, я показую те, як він діє в тій чи іншій ситуації. Тому мені дуже важливо це говорити. Всі вважають, що я беру і ставлю якийсь там діагноз, чи от просто тавро і все. Але питання в тому, що я просто розбираю той чи інший вчинок і розповідаю, чому мені не подобається цей вчинок, і як цей вчинок характеризує ту людину, про яку я говорю в цей момент. Але людина може бути прекрасною взагалі, насправді. Слухай, я не фахівець з театру, хоча там в театр хожу з малих років, але нещодавно несподівано для мене навіть один відомий народний артист України сказав, що Зеленський гарний актор, з його думку. Я не Народний артист з Франка. Я не буду називати. Перше, в мене своє ставлення до звань народний артист. Хороший актор. Але з іншого боку, є актори, які чудово грають ролі, що відображають їх самих. І мені здається, що Зеленському якраз вдається той характер, який близький йому Теж самому. варіант. І тому в цих ролях він хороший актор. Слухай, ти виступаєш як психологиня просто якась. Чи це правильний фемінітив? Я сказала, що у мене сеанси психотерапії, тому я і психологиня в тому числі. Знову ж таки. Але все це дуже суб'єктивна моя точка зору. І все, що я виголошую, іноді я виголошую неоковирно і сама вже не погоджуюся зі своєю думкою. Іноді я не до кінця сформулювала. І питання в тому, щоб просто мислити і розбиратися по ходу. Про це мої проекти. Забагато ми уваги приділили людині, актору і президенту. Перейдемо до інших тем. Я до Криму прийду. І ти спостерігаєш медійний простір, так? Багато в ньому фігурує Крим? Не дуже. Взагалі, мені здається, що іноді ця тема... Справа в тому, що я ще працюю на радіо, національна радіокомпанія, яка на Хрещатику, і я слідкую за темами, пов'язаними з Кримом, з окупацією, з постійним... А тобто ти в темі? Я намагаюся слідкувати за цим, але знову ж таки, у мене я дуже плутаюся в іменах і фактах, але, по-перше, останні декілька місяців це постійні спалахи, починаючи з того, що відбулося після Кримської платформи, і як почалися репресії. Ці репресії відбуваються постійно, чи якісь арешти, чи переслідування, чи судові справи, чи чергові вироки. Те, що я слідкую за кримсько-татарськими медіа, або там Radio Liberty, Радіо Свобода, або ще щось, я бачу, що постійно відбуваються дуже критичні і значущі події. Коли я дивлюся на український медійний простір і бачу там, нещодавно не увійшло просто в верстку, знову ж таки, це якраз і показник того, як дуже часто ти відкидаєш тему, яка насправді є дуже важливою. Я у верстку передачі вставила сюжет ТСН про чергові арешти стосовно кримських татар. І хотіла сказати, що для мене просто радість, що ця тема з'явилася, але зрештою у нас був такий ефір, він затягнувся на 3 години, що у мене цей шматочок просто не увійшов в ефір. І це дуже... По-перше, для мене болісний показник, що я сама підіграю цій системі. По-друге, це показник того, чому не хочуть брати цю тему або відкидають на противагу чомусь іншому. А яка аргументація? Редакторів, наприклад. По-перше, є люди, які просто не завдаються клопоту слідкувати за цим. Це, я теж вважаю, є такий фактор. По-друге,
знову ж таки, фактор значущості беруть і розуміють, от на цьому етапі глядачі не переключать з ефіру, а от якщо ми дамо цю тему, ой, вона така, що люди почнуть переключати. Давайте ми дамо щось більш драматичне, хоча насправді за А що може бути більш драматичним? Собака провалився в туалет на дворі. Я якраз про... Це звучить дуже цинічно. Це дуже цинічно, але це правда, тому що з того, що я бачу у версії деяких новинних передач, не буду говорити, я бачу, що надають перевагу не важливим подіям, які стосуються України і які є важливими для України на міжнародному рівні, а якісь от питання: собака провалився в дерев'яний туалет у дворі біля села, там в 40 кілометрах від Житомира. От така історія. Тобто надають перевагу якимось абсолютно побутовим і незначущим. З одного боку говорять, це проблема, яка стосується кожного з нас, але з іншого боку, таким чином вимивається тема з Криму. І я проведу цю паралель. Дуже багато хто з тих, хто поза політикою, з великим здивуванням можуть подумати про те, що, виявляється, у нас ще війна триває. Вони випадають з цього контексту. Дуже багато. Є. Є. Ні, війни немає. Яка війна? Питання в тому, що набагато більша кількість людей, які взагалі згадують про те, що відбувається в Криму, про те, як там відбувається переслідування, скільки кримських татар знаходиться у заручниках, фактично у того політичного режиму. Там стан безвихідний, бо там такі вироки 15-18 років. Розумієш, це просто це за вбивство таке дають людям, які просто не тримали в руках нічого. Навіть кулі. Більше того, те, як відбуваються арешти, те, як приходять і просто через саму процедуру того, як це повернення чорних воронков з радянського періоду, коли до тебе вночі приїжджають, тебе забирають і нікому не говорять, де ти. Про цей досвід ми говоримо дуже мало, і я насправді намагаюся піднімати тему Криму теж у своїх випусках. У мене найчастіше це, я ледь не щовипуску, звичайно, говорю про окупований цей so-called ДНР, ЛНР. А з Криму у мене менше сюжетів, але я стараюся робити це теж досить часто, показуючи зріст того, що там відбувається, чи якусь дичину, яка там відбувається, нагадуючи, що ми пам'ятаємо, що Крим знаходиться під окупацією. Я повторюю. Дякую тобі. Не кожна людина, не кожна медійна людина вважає це за потрібне, але це просто, знаєш, це, якщо забути про Крим, це початок кінця просто. Плюс зараз Лукашенко дуже активізувався в цьому плані, і теж дуже багато заяв. Ми намагаємося аналізувати, я зі своїм співведучим Андрієм, ми намагаємося аналізувати не лише події, які там відбуваються, не лише так, як ця тема присутня в наших медіа, а і що говорять. Зокрема, коли була от Кримська платформа, ми дуже активно розбирали, по-перше, які висловлювання були на Кримській платформі, і яка реакція, і які висловлювання були як реакція на Кримську. Це був інформаційний спалах на тему Криму. Це був гігантський інформаційний спалах, який досить швидко згас. І от остання прес-конференція Зеленського, було одне запитання, яке стосувалося заручників. Це все запам'ятали, бо воно єдиним було. Єдине. Більше цих питань. Але це сором, насправді. Це, значить, це сором українській журналістиці, я думаю, в тому числі. Не тільки там Офісу Президента, який там нас не покликав. Не хочуть, нехай не кличуть. Кримський татар нікому не нав'язується. Але, слухай, скільки там журналістів було? 30, да? І тільки в одній людині таке питання виникло? Для багатьох збили на тому, що їм задали іншу рамку цього спілкування, і вони повелися. Можливо, там було б більше таких запитань. Але просто рамку Зеленський задав на третьому запитанні, і далі про Ахметова звучало весь час, а про питання якісь інші не звучало майже нічого. Кожен цікавився своєю. На мій погляд, це помилка, бо президент все ж таки має задавати тренди.
ну, як ти кажеш про попит і пропозицію, да? Так, звичайно. Президент, він задає сенси. Коли була Кримська платформа, він задав ну, дуже круті сенси. Там, міністр закордонних справ підтримує там, все це в порядку денному світовому. І зараз просто він там, я знаю, вони в Ризі були, зараз там ну, міністр у Стокгольмі. І все це там стосується безпеки України. Але все ж таки мені здається, що потрібно чіткіше і частіше про Крим казати. І знаєш, а насправді відбувається інше. Люди, які ну, щонайменше толерують окупацію Криму, а в найгіршому випадку вони просто відкрито підтримують її. А ще в найгіршому випадку вони там були членами журі, яке оцінювало пісню про окупований Крим, російську, звісно, Я пам'ятаю да? ці конкурси. Так, ну це ж як його звати? Ну, репер якийсь там, да, російський. І вони якимось чином отримали індульгенцію, я так це називаю. Тобто, було, не було, заходь. І чому таке ставлення? Чому влада, чому там СБУ, я не знаю хто. Ми не маємо, знаєш, ми різні, ми можемо бути взагалі різними. Литовці теж різні, але коли хтось ображає Литву, нікого там не буде, жодного кінця, нічого не буде. Чому ми не такі? Тут дуже багато рівнів відповіді на це запитання. По-перше, ми зараз проходимо той шлях у напрямку до того, щоб стати такими, і ми такими не могли бути, тому що дуже багато чого винищувалось, стиралося, затиралося, залякувалося. Знову ж таки, річниця пам'яті жертв Голодомору. Ось ця вечірка. Вечірка, це взагалі навіть не хочеться про це згадувати. Але питання в тому, що я читала багато чого про травматичний досвід, і, зокрема, з допомогою такого типу травматичного досвіду вибивається абсолютна віра в себе, в людей навколо. Ти маєш на увазі Голодомор? Так. Знаєш, ти сказала, я розумію, не один, 3. Ну, знаєш, до речі, депортації Кремли було не одна. Це просто останні, ще ми думаємо, що вона остання, сталінська, бо там Катерина II, Олександр II, там 5-7 там різних варіацій цього було. Я просто думаю, що щось хотів у тебе запитати. Чи колись, ти сказала, що це травматичний досвід, да? Це наша травма, ти сказала в своєму блозі. А я вважаю, що ми навіть не так маємо казати. Це насправді катастрофа, як Шоа, як Рей називають Шоа. Це катастрофа, Голокост. Через те, що не просто фізично людей не стало. Це було зачищення просто. І сенсове, там, я не знаю, які. Багатьох не стало фізично, але багатьох, хто залишилися фізично, перестали бути суб'єктами. Так. І вони перетворилися на об'єктів. І виховували наступні покоління об'єктами. І тому заляканими людьми ти маєш на увазі? Так, вони готові бути маленьким винтиком у великій системі, але не готові бути самостійним елементом, одиницею, особистістю. І тому, якщо порівнювати, наприклад, з Литвою, нас з Литвою, то, по-перше, Литва пройшла все-таки трошки інший шлях, і у них дійсно спогади кожен зберігає про репресії, про те, кого як виселяли, про всі злочини стосовно своїх предків з боку Росії, вони пам'ятають, і вони цього не пробачать, і вони рухаються далі. Над нами було набагато більше експериментів, але питання в тому, що ми все одно зараз це все відбудовуємо і йдемо по цьому шляху. Так, звичайно, активних громадян, які не толерують те, здається, що не дуже багато, недостатньо багато, скажімо. Недостатньо багато, да. Але порівняно з тим шляхом, який був 20 років тому, і порівняно з тим, що... навіть 6 років. Навіть 6 років тому, так, навіть 3 роки, навіть 2 роки тому. Тому що, насправді, Зеленський, зокрема, для багатьох це теж шлях, коли до нього приєднуються і разом з ним проходять цю еволюцію.
коли він ставав президентом і перед президентським періодом говорив українською мовою, наполовину українською, наполовину російською, так, як у мене виходить на українському язикі розмовляти, і як він спілкується зараз, це його еволюція. І ті, хто приєдналися до цього досвіду, я переходжу знову в театральщину, але вони Цікаве спостереження, я про це не думав. і теж разом з ними еволюціонують. Те ж саме відбувається То з він тими... хоче, не хоче, він і є прикладом. Звичайно. Можливо, у нас була потреба вибрати такого, як Зеленський, наприклад, для того, щоб, можливо, швидше пройти цей еволюційний шлях. Але шлях ми йдемо, ми проходимо, ми припиняємо толерувати дуже багато речей, на які закривали очі до цього. І якщо говорити про тему Криму, то вона завжди дуже активно вспливає. Навіть якщо це так опосередковано, коли на карті хтось щось не так позначив, завжди дуже активізується. Ти ж часто стикаєшся з цим, так? Я бачу постійно. Якісь вислови, там, якісь карти, там, ой, я забув, ой, це помилка, ой, це там таке. Це не помилка, це абсолютно свідома політика, яка, як перевірка, схавають чи не схавають, хавають чи не схавають. І питання в тому, що у нас вже є достатня кількість громадян, які не хавають, і які поза тим, наскільки вони відомі, невідомі. Мені пишуть іноді якісь глядачі, які говорять, я от написав листа, подивіться, зверніть увагу, людина на своєму рівні, це не публічний блогер, це не якийсь лідер суспільної думки чи ще щось. Просто людина побачила, написала листа, педалює цю тему для того, щоб наші права і наші інтереси не порушувалися на міжнародному рівні. Тому тема Криму, вона присутня. Просто ми її дуже так фрагментовано і мозаїчно бачимо постійно. Щось ми так серйозно з тобою говоримо, а в тебе гумористичний, сатиричний канал. Сатирично, так. Ти дуже дотепна, я повторюю, це не комплімент, це правда. І коли ти розбираєшся, це як препарація, знаєш, це так повільно, як я не бачив, я в медичному інституті, в мене сестра навчалася, але вона розповідала, як це зазвичай відбувається. Ось, і ти так їх препаруєш. Що це за явище? Люди, які, все ж таки повернемося до останнього цього кейсу, які в день шанування пам'яті жертв геноциду, я навіть не буду Голодомору казати, це просто як 18 травня це день геноциду Кремли, тут день геноциду українців. Вони збираються, вони їдять урочисто і навіть пишуть там, що це така, типу, як вони там... Голодна туса. Голодна туса, ось таке. І все це відбувається у Львові. Це просто дно. Але ти сказала, що цей кейс все ж таки про перемогу, не про зраду. І це правда, тому що багато кейсів, просто поспіль, коли така неповага до суспільства, до нормального суспільства, я скажу так, до України, вона обертається такими ляпасами гучними. Да? І вони зараз там стогнуть, ревуть і стогнуть, що їх там жаліються, плачуть, що ви зробили, від мене відмовилися всі рекламодавці, там всі торговля вся відмовилася, в мене немає жодного контракту, я нижчий, там сірий, убогий, там тощо. Цей процес колись закінчиться, колись ми перестанемо дивитися на це потворство. Повністю він ніколи не закінчиться, тому що, зрештою, суспільство не може бути однорідним, тому що коли ми станемо всі якийсь Києва залишиться все одно. Звичайно. Десь, взагалі, якраз Києва і підкреслює норму. Тобто, існування Києва підкреслює норму. І якщо прибрати Києву, таким чином ми створимо якесь суспільство біороботів. Такі люди будуть. Але просто реакція на цих людей буде зовсім іншою. І більше того, тут питання навіть не в тому, що вони не знали, що це день жалоби. Та знали, звісно. Припустимо, що вони, наприклад, не знали. Вони жартували над цим, як не знали. А Стапчук зараз робить вигляд, що це ЗМІ вигадали цю ситуацію. Зараз вони намагаються виплутатися. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що коли до тебе приходять і говорять, ти таким чином, в принципі, знецінив скорботу нашої нації. А
тобі у відповідь відповідають: ти мені просто завідуєш. І Це розмова сліпого з глухим. і от в цей момент ти розумієш, що дірка в голові дуже велика. І в цей момент, що суспільству дуже бракує таких дискусій. Для того, щоб, по-перше, зрозуміти, що толерувати таке ставлення не треба. По-друге, знати, як відбивати ці атаки. По-третє, ставити людей на своє місце. Ми навчилися відбивати ці атаки. Потрошки вчимося. Ну, Стерненко в цьому сенсі просто працює Так, він класно, абсолютно послідовно. Я його класно. підтримую завжди, коли він такі питання ставить. І вони отримують покарання. І так непогано, до речі. Ну, я далекий від думки, що там вони, їх можна переконати в іншому ставленні до України, але принаймні вони залякані. Це непогано. І, можливо, вони пізніше все-таки завдадуть свої клопоти задуматися, що відбувалося. Тому що найчастіше люди, до яких критикують таким чином, не слухають критику і не намагаються навіть вдуматися в ті слова. Але потім, думки. може, дійде. Але да? потім, може, дійде, і потім, після довгих рефлексій, відпрацьовування, потім висновки будуть зроблені. Ну, тобто ти за таку культуру шока, за культурний шок, щоб треба людині деякий катарсис пережити, щоб просто задуматися, може я щось не те роблю. Ну, яскравим прикладом є один ефір, який я робила про одну телеведучу, що сказала, що, а може бути, вот рагули украинцы идут защищать нас на восток, а может быть, у них просто высокая суицидальная наклонность. Що? Це про армію, так я розумію? Так, про армію, про людей, які йдуть захищати Україну, тому що у них в житті А вони нічого, хотіли покінчити у них з життям? немає нічого цікавого в житті, і вони намагаються зреалізуватися хоча б так, гучно покінчивши життя самогубством. Вона заявила це. Зараз цієї дами немає в медійному просторі, але певний час після цього вона ще активніше була присутня. Незважаючи на те, що, в принципі, ну, така фраза, мені здається, це вже вирок. Є варіанти, коли ти можеш бути будь-якою людиною, але є якісь вчинки, які є, ну, ставлять... Слухай, ну таких людей дуже люблять, толерують канали, ми знаємо, Так. які. От щойно хтось таке щось сказав, вони запрошують до етеру, там, давайте пряме включення, дуже... що, як у вас ваш стан, вас зацькували? Так, зацькували. Так. Вона якраз там дуже активно висловлювалася. Але питання в тому, що коли ти витягаєш таку історію, і частина глядачів, які ніколи з цим не стикалися і не думали про те, наскільки велика дичина звучить з рота деяких людей, вони починають задумуватися. І в ситуаціях, коли вони стикаються з таким у житті, в маршруточці, умовно кажучи, вони вже не будуть мовчати. Вони можуть дати якусь репліку. Зразки – це важливо. Так. Зразки. Тобто зразки, яке суспільство сприймає як норму, вони поступово це стає нормою, і ми вже порівняно таке дуже побутове. Раніше курили всюди. Зараз уявити неможливо, що там в магазині куриш там, чи в потязі куриш. Ну, це просто не можна. Це вже норма така, так? А ми ж... Ні, я пам'ятаю, коли це не було нормою. Я недавно згадувала, що в ресторанах можна було палити, і ти просто напружуєшся, щоб згадати, чи це ти так пам'ятаєш, чи не пам'ятаєш, але потім я згадала, коли це просувалося, там, це 5-й, ні, може в 9-му, в 10-му році, тобто це 10 років тому назад, але ти вже не пам'ятаєш. Слухай, ну, крім того, що ти дуже розумно, дотепна, я повторюю, ти ще дуже артистична, це правда? Бо ти вмієш тримати увагу довгий час. Ну, слухай, 1,5 десь години кожен етер в тебе. Це мінімум, так? Мінімум. Важко зупинитись. Так, важко зупинитися. Да? Тобто, ну, якийсь дар акторства точно маєш. А освіту акторської немає? Ні. Я думаю, що я піду, зрештою, на курси колись, можливо, якщо знайду... Це в тебе комплекс відмінника. Ви дівчата, які відмінно навчалися, ви все життя, що з вами не робив, ви вчитеся. Я тому і дуже добре розумію Володимира Зеленського. Тому що коли я бачу, як він, ну я ж хороший, чому вони цього не бачать? Я розумію, що у мене та ж риса є. Але, ну, насправді дуже цікаво вивчати ту чи іншу професію зсередини і дивитися, акторство, режисерство, сценарна робота. Ой, слухай, а що про тебе прочитав? Ти турецьку мову знаєш? Ні, не знаю. Я якраз сьогодні йшла на це інтерв'ю, і зараз скажу, поділюся.
І згадувала, які я зараз, за якими ресурсами я слідкую, за пропагандистськими, за якими ресурсами. І один із пропагандистських кримських ресурсів – це Міллет. І я така, Міллет – це держава чи не держава? От я не пам'ятаю значення цього слова, ти мені не скажеш? Міллет – це народ, але ця назва конкретно має інший сенс, ми не будемо озвучувати в етері. Це телебачення має назву у кримських татар «Кот ТВ». Бо це вони, коли це вигадували, да, коли АТР вони знищували, код – кримське общественне телевідення. А код – це така частина людини, яка не дуже, ну, тобто це смішно. Тобто це окупанти вигадували для кримських татар назву, яка просто, ми називаємо це «Кот ТВ». Ну, таке. Ну, кот не в сенсі кіт. Я зрозумів. Ну, це от якраз про турецьку мову. Я настільки сильно її забула, що я вже не пам'ятаю, що в турецькій мові значить слово «міллета». Відповідно, ну, воно і в турецькій є, і в кримській. Ну, що таке «сагол», ти знаєш? Це не турецька. В нас вживається як «дякую». Ну, так. Турки кажуть «teşekkür так, частіше, але «саолсун», вони теж кажуть. Але у мене дуже фрагментовані знання залишились. Тобто вони настільки на якомусь такому мене є порада для тебе. Не хочу соромитись. Ти вже сказала, що ти здала себе з потрохами. Я не знаю, чи є слово «потрохи» в українській мові, але так сказав. Що ти інфоманка і любиш дивитися там, да? Дивись, просто увімкні, випадково потрапиш на кримсько-татарський ТР. В нас мова, в наших ведучих бездоганна. А ще кажуть, що кримська мова – це таке тюркське есперанто. Якщо ти знаєш, розумієш кримську мову, ти розумієш майже всі тюркські мови. Так. Я думаю, що ти слова принаймні згадаєш. Це не ідентичні мови, але тюркські мови вони достатньо. Це пасивне знання, це дуже пасивне, коли ти там здогадуєшся і ще щось. Ось вже ти і не відмінниця. Ну так, бачиш? Десь треба стратити. Угу. Що хотів ще запитати? Так, що в нас там завтра? Переворот державний? Ну, стверджують так, роздають людям по 1000 гривень для того, щоб прийшли і влаштували. Я побачила сьогодні, якраз їхала на ефір і побачила карту, як будуть перекривати місто. Майже без центру. Так, і воно ця карта, і такі червоні смужечки, і воно так якось хаотично. І я згадала гру в кальмара, і там же ж це креслення, як грати в гру кальмара. І я так зрозуміла, гра в кальмара дуже правильне креслення у нас. Яка гра, такий і кальмар. Воно так нагадує, насправді, що воно щось там намагалося намалювати, але... А зараз я попрошу вимкнути почуття гумору. І в нас хвилинка залишається. А чого насправді ти бажаєш Україні? І в тому числі завтра. Бо насправді ми так сміємося, але статися може все що завгодно. Росіяни, вони теж спостерігають, і вони зацікавлені не владі в Україні, це точно. Їх зацікавленість головна, я всі ці роки кажу, це хаос. Як його створити? Вони мають важелі для цього. Що на нас чекає? Не те, що завтра, а взагалі. І що ти хочеш? Яку Україну? Я хочу усвідомлену Україну. Я хочу, щоб ми більше думали про те, що з нами відбувається, чому це відбувається, і переварювали цей досвід. Тому що дуже часто ми просто не завдаємо собі клопоту зупинитися і подумати. Поверхнево живемо. Так, нас привчають обставини, і ти просто звикаєш до певного ритму життя і живеш в ньому. А потім трапляється якась критична точка, яка з одного боку забирає у тебе щось, а з іншого боку зупиняє тебе і говорить: подумай, як ти до цього дійшов. Цих точок в історії сучасної України було багато. І в кожній ми втрачали багато. Ось чи немає в тебе відчуття дежавю, коли, знаєш, всі інтелектуали пересварилися? Це було в 17-му році, це було, правда. І я навіть бачу, вибач, що перебив тебе. Слухай, розумієш, про що я, да? Ми сваримося, а в Кремлі банкет за банкетом просто. Вони дивляться, слухайте, та вони вже, ось завтра там таке почнеться, а ми тут раз. Мені важко так прямо робити якийсь зріз. Але я все-таки хочу, щоб ми свідомо підходили до того, що відбувається,
зупинялася і думала. Стримано. Стримано. Ну, для емоції того, не найгарніший радник. Тут найкращий радник, знову ж таки, слово усвідомленість, коли ти абсолютно розумієш, що ти робиш, навіщо, з ким, як. Тому нам це необхідно. Я не прив'язую свою репліку до завтра, я прив'язую цю репліку взагалі. Ти дуже мудро ще й до того ж. Багато разів. Коротше, розумна жінка – це щастя для телеведучого, але будь-яке щастя колись закінчується. Дякую, Тетяні, за те, що прийшла. Приходь. І твої коментарі нам, може, будуть потрібні. Ми звертатимемося до тебе. А я хочу сказати, що російський рейх буде зруйновано однозначно. І ще я хочу сказати, що ви можете стати нашими партнерами, нашими соратниками в боротьбі з ним через Patreon. Ну, ви все знаєте, що в якому стані знаходиться зараз ваш улюблений телеканал. Тобто допомагайте, будьте разом, виключно разом ми переможемо. А сумнівів у цьому я, принаймні, не маю.